Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. Міжнародне свідоцтво про вакцинацію чи ковідний сертифікат. Яку інформацію вони містять і чим відрізняються ці документи? Залишилося побудувати 29 кілометрів. На Дніпропетровщині у розпалі роботи на останній ділянці нової траси на Київ Н-31. Яскравий та комфортний. У селі Чкаловому на Нікопольщині завершують реконструкцію дитсадка. На каяках по Дніпру понад 70 атовців із дружинами та дітьми долучилися до активного відпочинку. Нас очікують дощі та грози, але сильного зниження температури очікувати не варто, кажуть у Дніпропетровському гідромедцентрі. І тепер про це та інше більш детально. Перепустка за кордон. Українцям почали видавати ковід-свідоцтва, щоб люди могли подорожувати. Отримати документ можуть ті, хто пройшов повний курс вакцинації. Щоправда, поки це свідоцтво відкриває двері не до всіх країн. Який вид воно має, які дані містить та в кого його можна отримати, дізнавалися журналісти відкритого. Хочеш за кордон – отримай свідоцтво про вакцинацію міжнародного зразка. Він – підтвердження, що людина пройшла повний курс щеплення від COVID-19. Вже видають такі документи і в Новоолександрівській амбулаторії. Прийшов за ковідним свідоцтвом і місцевий житель Геннадій Купчик. У мене дочка в Германії. Ну, там внук у нас малий. Хочу туди поїхати. Ну, і за те, що не пускають із-за цього віруса, треба робити вакцину. Тому вирішив зробити вакцину. Ну, надіюсь, пустять і нормально доїдемо. Щоб отримати міжнародне свідоцтво, слід звернутися до сімейного лікаря. Якщо ви були провакциновані, знаєте, що ви отримали дві дози, навіть не в тому медичному закладі, в якому у вас заключена декларація, ви повинні своєму сімейному лікарю надати свій закордонний паспорт, для того, щоб лікар зміг внести ці дані в систему для видачі, і отримати свій сертифікат. У свідоцтві – прізвище та ім'я, як у закордонному паспорті, дата народження, відомості коли і якою вакциною людину імунізували. Також на документі, що дійсний протягом року, печатки сімейного лікаря і медустанови, яка його видає. Процедура оформлення ковід-свідоцтва займає кілька хвилин. Фахівці кажуть, не варто плутати міжнародне свідоцтво про вакцинацію з ковідними сертифікатами. Перші видають лише в паперовому вигляді. І він дійсний при перетині кордону з тими країнами, які визнали це свідоцтво. А ковідний паспорт видаватимуть в електронному і паперовому варіантах. Електронний матиме QR-код. Цей документ розробляють згідно з вимогами ЄС і ВООЗ. Ковідних сертифікатів буде два різних для використання в державі і за її межами. І сертифікат так званий ковід. Він буде містити не тільки інформацію стосовно проведених щеплень, але й містити інформацію про те, що пацієнт перехворів на ковід, і про те, що пацієнт обстежений, проводились йому ПЛР-тестування. Зараз ковідний сертифікат проходить бета-тестування у застосунку «Дія». Він працюватиме, як і будь-який інший документ. Випробування завершиться восени. 10 тисяч людей, які записалися на бета-тестування, наразі проходять випробування системи, яка працює як взагалі. Да, тобто людина, яка отримала дві дози вакцини, вона в розділі послуг в Дії або в застосунку Дії, да, може замовити цю послугу, сертифікат вакцинації і отримує паспорт вакцинації. Зараз на Дніпропетровщині дві дози вакцини вже отримали понад 100 тисяч мешканців. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 2 мільйони доз. Україна отримала від США першу партію вакцини «Модерна» проти COVID-19. Її доправив дитячий фонд ООН. Уряд Сполучених Штатів надав препарат через глобальний механізм COVAX. Про це повідомили прес-служба ЮНІСЕФ. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, цю вакцину використовуватимуть для щеплення організованих колективів та професійних груп попередніх етапів вакцинації. Очільник МОЗ Віктор Ляшко повідомив, що вже до 21 липня «Модерну» доправлять в усі регіони України. Вакцина схвалена ВООЗ для екстреного застосування, тож після щеплення можна буде отримати міжнародний сертифікат про проведення вакцинації. Повний курс імунізації – це введення двох доз вакцини з інтервалом у 28 днів.
У Токіо зафіксували перші випадки захворювання COVID-19 серед спортсменів. Про це повідомили організатори змагань. Перед Олімпіадою в Токіо діагностували випадки корони у спортсменів, які тільки-но прибули до країни на ігри. Проте тепер хворих на коронавірус виявили в олімпійському містечку. У кого саме – не повідомляють. Відомо лише, що хворі спортсмени – представники однієї країни та виступають в одному виді спорту. Загалом за минулу добу зареєстрували 3 випадки захворювання коронавірусом серед спортсменів. Зокрема, хворобу виявили в одного атлета після приземлення в аеропорту. Нагадаємо, через сплеск заражень японська влада запровадила в країні надзвичайний стан. Тож, скоріш за все, змагання пройдуть при порожніх трибунах. Роботи в розпалі. На Дніпропетровщині будують останню ділянку нової траси на Київ – Н-31. Її протяжність майже 30 кілометрів. Сучасну дорогу зводять неподалік сіл Петриківщини та Царичанщини. Вже готовий міст через канал Дніпро-Донбас і техніка працює за переправою. Там розгорнули будівельний майданчик, облаштовують з'їзд та відсипають земляне полотно. Наразі підрядники варять арматуру під бурю на бивній палі. А ще зводять тимчасові переправи через Оріль для проїзду будівельної техніки. Траса Дніпро-Царичанка-Кобиляка-Решетилівка – один із наймасштабніших проєктів програми «Велике будівництво». Довжина нової автомагістралі Дніпропетровщиною – майже 60 кілометрів. Намного будет удобнее дорога, которая односторонняя, с двумя полосами в одном направлении. Конечно, будет намного удобнее, чем ездить через поселки, села и населенные пункты. И с хорошими развязками, и с хорошим покрытием. Конечно, будет удобнее намного. Конечно, приятное ощущение, чем объезжать фуры постоянно, потому что дорога очень загружена. Де підготовчі роботи йшов до відсипки дорожнього полотна, розчистки напрямку, де буде проходити дорога, облаштування тимчасових переїздів, технологічних переїздів, де рухається будівельна техніка. Вже розпочати на деяких ділянках навіть відсипка основного дорожнього полотна. У селі Чкаловому на Нікопольщині завершують реконструкцію сучасного дитсадка. Його побудували ще в 90-х роках минулого століття. Але тоді відкриття місцеві так і не дочекалися. Садок стояв порожнім 3 десятиліття. Зараз будівлю вже утеплили. Всередині підрядники оздоблюють стіни, а зовні облаштовують територію довкола дошкільного закладу. Як працюють будівельники, бачили наші журналісти. Вікторія Возняк – мати-вихователька. У неї 9 дітей. Дитсадок, каже, дуже потрібен. На даний момент тут має 2 діток по 3 роки, які дуже хочуть вже в садочок, вже просяться дуже. У Першотравнивській громаді 9 дитсадків, говорить начальниця місцевого відділу освіти Людмила Дем'янова. Місць, каже, вистачає в усіх селах. Потерпають лише у Чкаловому. Була проблема саме в селі Чкалове, тому що тут велике село з великою кількістю населення. І це єдине село, де була черга до дитячого садочку. Вона зараз існує, 20 дітей черзі у нас. Чекаємо на відкриття нового дитячого садочку. І всі діти у нас будуть забезпечені дошкільною освітою. Дворічний син Любові Шевчук серед тих, хто нині у черзі до дитсадка. Каже, вона змушена була вийти на роботу, тож малий вдома з татом. Але тепер і татусь має йти працювати. Тож, каже, у їхній родині чекають на новий дитсадок, як на порятунок. Не втиснулися. Ми написали заяву на садочок одразу після виписки з пологового будинку. З цих діток, які йдуть до першого класу в цьому році, більше половини до дитячого садочка просто не ходили через відсутність місця. Тим дитсадком, який зараз є у селі, батьки не надто задоволені. Кажуть, умови не найкращі. Старий садочок, він дуже маленький. Там 2 групи, дітки не поміщаються. Комната ігрова дуже маленька. Як всі собираються на коврику, мало місця для діток. Невдовзі тіснява перестане непокоїти батьків, адже новий дитсадок буде просторим – майже 2000 квадратних метрів. До нього зможуть ходити 80 дітей. Тож місць має вистачити усім, говорять освітяни. Директорка старого дитсадка не дочекається, коли вже зможе перевести своїх вихованців у сучасну будівлю. Немає таких умивальників. Один унітаз на всіх дітей. А, звісно, з переходом в цей дитячий садок у нас, дивіться, яка ось буде туалетна кімната, де будуть умивальники. Є величезний музичний зал, де можна буде проводити свята, фізкультурні заняття, спортивні розваги, свята з батьками. Там у нас такого немає. Приміщення наскільки задовольняє потреби сучасності сьогодні. В кольоровій гамі теж буде витримано всі кольори. І сьогодні сільськрада працює, вже готується
тендерна документація для закупівлі меблів і облаштування, внутрішнього облаштування дитячого садочку. Буде тут і власний харчоблок зі складом для зберігання продуктів. На дворі облаштують 4 дитячі майданчики для кожної групи. 80 малюків зможуть ходити до сучасного комфортного дитячого садочка, знаходитись в яскравих ігрових кімнатах, затишних спальнях, а також на яскравому веселому майданчику на дворі. Кожна дитяча площадка буде обладнана определеними дитячими качелями, буде тіньовий навес, буде озеленення, буде газон. Вся територія садика, вся проїжджа частина буде в асфальті. Усі роботи будівельники планують закінчити до жовтня. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Самостійні та заповзяті знайдіться. На Дніпропетровщині розшукують історії бізнес-успіху. Проєкт ініціювали в обласному департаменті економрозвитку до 30-річчя Незалежності України. Там кажуть, у такий спосіб прагнуть продемонструвати спроможність підприємців тримати на плаву економіку області і мотивувати інших, хто тільки робить в бізнесі перші кроки. Для презентації власного бізнесу треба заповнити анкету і відповісти на 15 запитань. Історії збиратимуть до 30 липня. Найкреативніших відзначать нагородами. Наша незалежність, історія бізнес-успіху націлена саме на підтримку малого та середнього бізнесу, щоб про наших підприємців знали вся Україна, знали наших підприємців, знають взагалі за кордоном. У нас дуже якісна продукція. І наша ціль – донести споживачу інформацію про наших кращих товаровиробників. Бюджет участі – діти. Експериментальний проєкт під такою назвою запровадять цьогоріч у Кам'янському. Першими учасниками стануть 3 школи в різних районах міста – 31, 37 та 29. Вони представлять ініціативи з розвитку шкільного та пришкільного простору. У чому особливість проєкту та як школярі мріють змінити свої заклади? Далі в сюжеті. Юрко навчається в 37-му навчально-виховному комплексі Кам'янського. Хлопець займається футболом вже декілька років і регулярно грає на шкільному подвір'ї. Втім, зізнається, ворота на полі лише одні, і вони завеликі для деяких школярів. Тому у хлопця є мрія – оновити шкільне футбольне поле. Цей проект буде корисний, тому що буде дуже удобно попадати по воротам, бо коли ти стріляєш по тим воротам, там не, ну, воротар не достає, і ми кажемо, що не було гола. А так ворота будуть нормальні по висоті, і воротар буде доставати. А ось 11-класниця Анастасія хоче, аби на шкільному подвір'ї з'явився новий спортивний майданчик. У нас дуже багато, і в моєму класі, і в усіх класах дуже багато спортсменів, і хочеться, щоб в нас було не тільки 2 спортзали, а ще й на шкільному подвір'ї, якому ми займаємося восени. Щоб допомогти учням реалізувати такі ініціативи і дати можливість впливати на вирішення питань, які їх стосуються у Кам'янському, і запровадили пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Його першими учасниками стануть 3 школи. Це мають бути проєкти, продукти яких безпосередньо, а не опосередковано, направлені саме на учнів. Це не можуть бути там утеплення школи, або заміна вікон, або дах, або підвал, чи щось. Оце те, що опосередковано. Це можуть бути там зони відпочинку, якісь там класи, якісь їхні зони, де вони проводять там вільний час. Футбольне поле та спортмайданчик – не єдине, про що мріють у 37-му НВК. Тут навчаються 749 учнів. І в багатьох є ідеї, каже директорка. Вже висунули 4 проєкти. Їй найбільше сподобалась ініціатива створити шкільне радіо. Ми дуже хочемо, щоб в нас в школі було шкільне радіо. Діти навіть вже попридумували різні рубрики, які будуть. Як буде починатися день в школі, коли буде шкільне радіо.
Відмінність проєктів, які подаватимуть на бюджет участі діти, їх вигадуватимуть і створюватимуть самі школярі. Щоб допомогти їх оформити, попередньо проведуть навчання, кажуть в департаменті економрозвитку Кам'янського. Буде друга половина вересня, буде навчальний етап, коли дітей та дорослих, вчителів та батьків і адміністрацію школи будуть навчати, як саме писати проєкти. Потім ми залишимо дітей тижні на два, щоб вони напрацювали свої ідеї і почали писати проєкти. Після чого робоча група направляє на департамент економічного розвитку, і ми вже дивимося, чи всі правила бюджету участі діти були дотримані в тих проєктах. Школи-учасниці зможуть подати необмежену кількість ініціатив, але переможуть лише дві в кожній школі. Голосуватимуть також виключно учні. З бюджету Кам'янського на реалізацію ідеї юних кам'янчан виділили 180 тисяч гривень. У міськраді кажуть, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Квінтесенція музики, унікальних артистів та незабутньої атмосфери. В обласному центрі пройшов один з найвідоміших музичних фестивалів країни – «Джаз на Дніпрі». Він давно візитівка міста. У 2020-му через карантин, як і більшість фестивалів, він пройшов онлайн. Але цьогоріч дніпряни та гості міста наповну занурилися в джазову атмосферу. Хто виступив у Дніпрі та як дотримувалися протиепідемічних правил, розкажуть журналісти «Відкритого». Джаз понад усе. Під таким гаслом пройшов традиційний фестиваль «Джаз на Дніпрі». Цьогоріч через карантинні обмеження організатори перенесли концерти з Монастирського острова у парк Шевченка. Для виступів артистів облаштували 10 локацій. Платною була лише одна основна сцена. До решти вхід був вільний. Я вважаю цю локацію временною паліативною мірою, тому що настояща фестивальна територія і настояща фестивальна жемчужина, яку оцінили не тільки ми, а яку оцінили приїжджаючі сюди вже не перший год різні зірки Греммі. Це все-таки Монастирський остров. Відкрив триденний марафон джазової музики виступ понтонного оркестру. Музиканти зізнаються, через пандемію і запровадження обмежень дуже скучили за живим спілкуванням із глядачами. Ми відкриваємо вдруге «Джаз на Дніпрі». Нам дуже подобається цей фестиваль. Тривалий карантин дав знати і морально, люди трошки, знаєте, впали, і професійно, скажімо так, не виросли, не скажу, що впали, не виросли, але зараз це як повітря для нас, і ми дуже раді грати. Послухати улюблених виконавців та насолодитися музикою просто неба зібралися сотні поціновувачів джазу. Ми відвідували нещодавно фестиваль у Львові і хочемо, щоб в нашому місті був теж дуже гарний, великий фестиваль, це український і міжнародний. Я очікую розвиток місцевого джазу. На перше, щоб наші українські джазмени отримали міжнародний вихід. Аби послухати улюбленого джазмена, пан Володимир приїхав на фестиваль із Миколаєва. Я хочу послухати ще раз Джекі Террасона і, в принципі, всі інші виконавці мене теж цікавлять. Програма джазу на Дніпрі традиційно була різноманітною. На сценах виступали відомі світові музиканти з Польщі, Франції, а також українські зірки і молоді місцеві виконавці. Французька співачка Ніколь Рошель у Дніпрі вже втретє. Цього разу гостя виступила із джазовим піаністом Джекі Террасоном та представила свій новий проєкт «Модерн Гейша». У своїй музиці поєднала декілька стилів – реп, хіп-хоп, хаус та джаз, розповідає артистка. Мій альбом «Сучасна гейша» базується на культурній спадщині Японії. Гейші відомі тим, що вони завжди хочуть пізнати щось нове, дізнатись нове і розвиватися у новому напрямку. Упродовж трьох днів дніпряни та гості міста насолоджувалися магією джазу, а закрили фестиваль іспанська виконавиця Буйка та італійський композитор Маріо Стефано П'єтро Даркі. Він виступив з дніпровським квінтетом. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нові інструменти, якісні декорації та сучасний ремонт. У Дніпрі оновлюють матеріально-технічну базу музичних шкіл. Все завдяки програмі «Бюджет участі». За 5 років переможцями стали майже 30 проєктів на суму 7 мільйонів гривень. Торік гроші на нові інструменти та костюми виборола ініціатива дитячої музичної школи номер 3. На нагальні потреби вони мають 970 тисяч гривень. А музична школа номер 17 вже 5 разів ставала переможницею програми бюджету. 4 проєкти вже втілили у життя. –
Тепер вихованці опановують музичну грамоту на новому роялі та записують свої композиції в новій студії звукозапису. За рахунок того, що ми виграли великий гуманітарний проєкт в рамках бюджету участі, ми маємо таку можливість закупити нові музичні інструменти, нове звукове обладнання, світлове обладнання, нові сценічні костюми на загальну суму десь близько мільйона гривень. У 2020 році ми створили і виграли два проєкти. Ми придбали два цифрових піаніно та дві бандури з перемикачами. А також ми створили проєкт з поточного ремонту, заміна дверей та старих вікон на нові. Цей проєкт зараз знаходиться на тендерній процедурі. У бюджету участі музичні школи приймають активну участь з першого етапу, це з 2017 року. За цей час по 20-й рік проєктів переможців вже налічується 29. Найбільша кількість проєктів переможців стала якраз у минулому році. Був такий бум серед музичних школ, і арт-музики – це єдиний проєкт великого типу, тобто проєкт, який більше, ніж 200 тисяч, який став переможцем серед музикальних музичних шкіл. Підвал замість виду на море, зняті з рахунків гроші і сторожка замість котеджу. На які лише афери не йдуть у сезон відпусток шахраї, кажуть експерти. Найбільше ризикують туристи, які планують відпочинок самостійно, без допомоги туроператорів. Тому фахівці радять обирати перевірені фірми, вивчати відгуки про турагентів та готелі. А ще краще зважати на рекомендації знайомих. Якщо все ж таки стали жертвами недобросовісних організаторів відпочинку, звертайтеся до правоохоронців. Якісь моменти, ну, всім зрозумілі, да, безпека, що не може бути дуже низькою ціни, що можуть якісь бути небезпечні моменти за кордоном, це теж треба зрозуміти і дуже так от, ну, серйозно відноситись до цього. Хочу наголосити, що розрахунки на сьогоднішній день згідно закону України можуть здійснюватися виключно, якщо це ФОП або юридична особа на розрахунковий рахунок, де можна перевірити реквізити. Ви можете зайти в реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців за прізвищем, ім'ям та по батькові, або за назвою юридичної компанії, до якої ви звернулися, перевірити, чи дійсно вона існує. На каяках по Дніпру понад 70 атовців із дружинами та дітьми долучилися до активного відпочинку. Військові та члени їхніх родин сплавлялися на каяках в районі Набережної Перемоги, неподалік Грибного каналу. У запливах взяли участь як завсідники каякінгу, так і аматори. Організатори кажуть, такі водні перегони об'єднують сім'ї. А ще, говорять каякери, це гарна можливість відпочити, побути на самоті з природою і зарядитися позитивом. Вирішили піти, як то кажуть, попробувати, тому що в житті на такому ще не каталися в віді транспорта. З сім'єю, дружиною, двоє дітей. Зазвичай, ну, з дітьми куди? Вигулити парки, зараз літо там, на пляж, цей, по можливості. В основному, ну, куди з дітей ж треба вивезти. Сьогодні я прийшов з женою, з дочкою зі своєю, з зятем і з сестрою жени. Як завжди, чекаємо приємної води, хорошого відпочинку. Покупатися і свіжого, так сказати, настроєння. Ну, нам дуже приємно, що у нас вже склалася історична традиція, да, коли ми кожен рік плануємо декілька запливів на каяках для учасників АТО, членів їх родин, да, і навіть волонтерів. І нам дуже приємно, що і цього року, коли ми тільки об'явили те, що у нас буде відбуватися перші два запливи, то у нас дуже велика кількість виникло бажаючих. Це дуже гарний, дуже правильний, дуже корисний захід реабілітації саме для колишніх військових, діючих військових, для їх родин, тому що вода заспокоює, вода поєднує, да, і коли родина стикається на самоті з природою, да, вона, так, скажімо так, більш згуртується, да, може поспілкуватися, може видихнути, да, і пережити якісь там негаразди сьогоденного життя. Дощі та грози, але значного зниження температури очікувати не варто, кажуть у Дніпропетровському гідрометцентрі. На область насувається холодний циклон, а з ним прийдуть і опади. В області дощитиме, можливий град. Однак з 20 по 22 липня стовпчики термометрів наполегливо триматимуться на позначці плюс 30 градусів в день та 15-20 вночі. І це природно, говорять синоптики, бо Дніпропетровщина вступає в найспекотнішу фазу літа. І така погода протримається до кінця серпня.
навіть очікуються опади. Причому 20-го завтра ще невеликі опади, місцями грози, посилення вітру під час грози, а 21 липня по всій території області очікуються значні дощі, посилення вітру до шквалистих значень, грози в окремих районах град. А це були всі новини на цю годину. Після випуску дивіться на відкритому програму «Шах і мат». У гості до студії завітає директорка Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Юлія Піщацька. Вона розповість про розвиток музею. А я бажаю вам натхнення та щирих посмішок. І нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-120-23-48-54. Залишайтесь відкритим і хай щастить!